Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 11 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Громадські слухання щодо добудови енергоблоків номер 3 та 4 на Хмельницькій атомній електростанції відбудуться сьогодні у Хмельницькому будинку РАД. Про це повідомляє начальник відділу роботи з громадськістю із МІХ АЕС Тетяна Лисичук. За її словами, слухання розпочнеться о 10-й годині в Малому залі засідань. На місці працюватиме наша кореспондентка Анастасія Олексюк. Від неї ми дізнаємося більше в наших випусках новин о 13.30 та в 17-й годині. Три нових пристрої для вимірювання швидкості руху автомобільного транспорту від сьогодні запрацювали на трасі М-12. Вона сполучає Вінницьку, Хмельницьку та Тернопільську області. Про це розповідає старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області департаменту патрульної поліції Роман Мартинюк. За його словами, для водіїв буде створена спеціальна карта із вказаними координатами розташування пристрою. У Хмельницькому встановлюють фотозони до Дня Святого Валентина. Біля кінотеатру «Планета» – це інсталяція у вигляді сердець. Директор обласного кіновідеопрокату Андрій Олесь повідомив, майданчик з гірляндами з червоних сердець у День закоханих може стати місцем романтичного селфі, побачення та навіть освічення. За словами Андрія Олеся, коштує така інсталяція близько 17 тисяч гривень. Виготовлені гірлянди з міцного пластику, тож їх можна буде застосовувати і наступними роками. Вночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. У водія ознак алкогольного сп'яніння не виявили. Подробиць поки не знаємо. За словами прес-секретаря, ніхто не травмувався. У Хмельницькому на службу 102 надійшов 41 виклик. В обласному центрі поліцейські виявили трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. За ніч патрульні зафіксували 52 випадки порушень правил дорожнього руху. Невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося четверо дітей. Дві дівчинки та два хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кг 950 грамів, найменша – 3 кг 50 грамів. Зимовий велозабіг провели велосипедисти Хмельницького. Його протяжність – 100 кілометрів. Маршрут розпочався в обласному центрі та пролягав через Тиранівку, Меджибіж, Головчинці, Голоски, в Масівці і завершився у Хмельницькому. Збір у дендропарку о 9.00, а далі по маршруту, каже організатор велозаїзду Олександр Галкін. У планах подолати 100 кілометрів. Цього року на таку дистанцію ми будемо їхати вперше, але такі дистанції для нас не є великими, важкими. Це, скажімо так, випробування середньої важкості. Серед нас є також і дівчата, які виявили бажання, і я знаю, що вони зможуть це зробити, тому що це для них вже не в перший раз. Алла Ямкова на велосипеді їздить з дитинства, а останні 3 роки займається велоспортом професійно. Має 6 заїздів. Зима закінчилась, асфальт проглянув. Це чудово, це такий повод, що треба їхати обов'язково. Зима була довгою, можливості кататися не було, і будь-який теплий день треба ловити, і виїжджати, і кататися. Це здоров'я, розвага. Розвиток. Хороший настрій. Олег Матковський каже, що для нього велоспорт – здоров'я, активність, відчуття простору. Чого вийшли сьогодні? Дійсно, вже Новий рік минув як місяць, не було можливості, розумієте, погода, сніг, не було можливості займатися саме велосипедом. І з першої нагоди, з першої погоди ми виходимо, катаємося. За словами Олега Матковського, середня швидкість, яку може розвинути велосипедист, сягає від 20 до 35-40 км на годину. Потрібно завжди бути уважними на дорозі. Фізичний стан, уважність, ми ж пересуваємося по дорогам загального значення. Уважно слідкувати за станом покриття, об'їжджати. Як повідомив організатор заїзду Олександр Галкін, це був перший заїзд у цьому році. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Зараз на каналі «Поділля Центр» твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 13.30.